Слава Україні! З нами представник команди «Експрес». Ви сьогодні перемогли команду «Файбрас». Ваші думки по ходу матчу, за рахунок що ви здобули сьогодні 3 очки в цьому поєдинку? На мою думку, сьогодні була така більш команда гра. Хлопці вийшли всі налаштовані і заряджені. Грали якби з позиції лідера, дуже багато атак. Позиційних стандартів також використовували, індивідуальні хлопці виходили. В захисті також, на мою думку, зіграли непогано, так ось кінцівку важливо провалили, але нічого, хлопці вийшли в 5 років проти нас грати. Віддамо також належне нашому воротарю. Чудово себе в першому таймі. Реально така була стіна, так? Що значить? На воротах нас. А так, дякуємо супернику за гру. Дуже все цікаво, дуже всім задоволені. Результат здобули. Ми доволі позитивно раді. Що ж, подякую вашій команді «Експрес» за гру і бажаємо успіхів у подальшому в цьому турнірі. Навзаєм, дякую, до побачення.